Літаки «Міраж-2000» будуть в Україні вже на початку наступного року. Франція передасть 3 винищувачі у першому кварталі 2025-го. Про це інформує видання «La Tribune». Ця цифра досі не була оголошена ні Єлисейським палацом, ні Міністерством збройних сил, пише видання. Також зазначається, «Міражі» будуть оснащені крилатими ракетами і бомбами для виконання бойових завдань класу «Повітря-Земля».